Раді представити людину, яка гостя нашого колегу, який вже в ефірі в нашій студії. Це Олександр Топчій, заслужений журналіст України. Отож, вітаємо Вітаємо вас. вас. Дякуємо Дуже за те, приємно що зустрічати завітали. вас у нашій студії, тому що для нас ви дійсно взірець того, як Ну, ви треба нагадайте, що працювати. я 40 років тут працював. Так, дійсно, я думаю, що Розумієте? багато хто знає Так і довго не живуть, телеглядачі. як говориться. От, 40 років, і мені приємно, що ви запросили. Адже, як на мене, це наше професійне свято. Я його дуже шаную, тому що все життя, ну, віддано було телебаченню, журналістиці, зокрема, тому що я не тільки, а раніше ми, значить, і писали сценарії, і друкувалися. Це не тільки я, але телевізійні журналісти мого покоління друкувалися і в газетах, і в журналах, писали вірші, навіть тут були телеспектаклі. Я це все. Сьогодні телебачення трошки інше, ну це, мабуть, вимога часу. Але я вважаю, що у нас така свята і рідкісна професія телевізійного саме журналіста. І знаєте чому? Да? Припустимо, я знаю, як працюють газетарі. Вони отримують завдання, інколи навіть матеріал вони по телефону видзвонюють і таке інше, і потім пишуть або нарис, або замальовку. Телевізійний журналіст. Ну, це, я вам скажу, це драматург. Це по-перше, да? Він постійно спілкується. І він є часткою колективної творчості, тому що все залежить не тільки від нього, а й від взаємодії з режисером, з оператором, навіть з освітлювачем і таке інше. Ну, і звичайно, що це подорожі. Звичайно, що це зустрічі, постійні зустрічі з людьми. Мені довелося, ну, я від Сахаліна до Гібралтару, я мандрував і знімав, і був на Білому морі, на Чорному, на Красному. Ну, багато. Усі кольори морів відчули на собі. Причому відрядження були і за кордон, і в Іспанії довелося трошки попрацювати в 80-му році, тоді був такий цікавий період у мене. От, і ви знаєте, я заздрю вам, що у вас все попереду. Але я не відчуваю себе майже на 65 років, мені таке враження, що мені років 40. От, тому що я з вами спілкуюся, ну і я не втратив зв'язку Ми навіть. також трошки вам заздримо, такою білою заздрістю, тим, що у вас дійсно такий досвід, такий професіоналізм, до І якого нам попри можна все це, тільки. ви залишаєтеся сучасним і з молоддю знаходите спільну мову. Ну, мені здається, що Таке знаходжу. дійсно гарне Ну, ми поєднання. підтверджуємо це 100%. Ну, бачите, ми небагато разом з вами, хлопці, попрацювали. От, і я уважно дуже дивлюся і прямі ефіри, я дивлюся те, що роблять колеги. І мені здається, що оті традиції славні, які були закладені ще, ну, давно, скажімо, і попереднім поколінням журналістів, і нашим поколінням, от вони продовжуються, тому що ви радісні, ви несете оптимізм. І ви знаєте, сьогодні в ці важкі часи, невизначені якісь так смутні, війна йде і таке інше, посмішка, безпосередність. Ну, життя продовжується. Оце ви, до речі, своїми ефірами підтверджуєте, і мені приємно. Зранку і завжди я дивлюся вас, і настрій в мене поліпшується. Ми дякуємо Також вам. зараз Сподіваємося, поліпшується що в настрій. усіх телеглядачів поліпшується настрій. Запитання, мабуть, достатньо таке цікаве, екстравагантне. Можливо, його хтось уже і ставив. Взагалі, Але нам цікаво. нам цікаво особисто, як прийшли взагалі до журналістики, і чи хтось стояв, був перепоною на цьому шляху? Можливо, хтось був проти із рідних? Ні, ви знаєте, я скажу дуже коротко, да, у кожного із нас, мабуть, там на небесах десь є свій шлях, і людина живе до тих пір, поки вона свою місію на землі вона не виконає. Значить, в мене батько професор математики, мати головний технолог, хімік, на червоних вітрилах вона працювала. От, а я перший в роду лірик. Ну, я шуткую інколи так. Якби я знав математику або вмів там добре забивати цвяхи, то, можливо, була б інша професія. Але я писав зі школи твори, писав вірші, і в мене не було. Да, я працював тут в 69-му році, коли перший раз не поступив до педагогічного інституту. Я працював в цій студії в 69-му році робочим сцени, або, кажуть, декоратором. От, і після цього я пішов, потім закінчив Київський університет, потім там.
багато ще чого. Але в мене, я знав, що я буду працювати журналістом 100% і 90% я був впевнений, що буду працювати на телебаченні. Тобто це була така мрія стати телеведучим, працювати на телебаченні? Так, ну це, мабуть, і покликання, і це, мабуть, ну я не знаю. Але ніяких припон не було, розумієте? Mm-hmm. От, трошки інакші були ефіри, були червоне, чорно-біле телебачення. Тут у нас студії до 50-50 кВт, що навіть піджаки там, значить, вони потіли. Mm-hmm. От, і люди падали в обморок, тому що студія нагрівалася до 50 градусів. Це я кажу відповідально. Багато чого було цікавого. Але тут такий був у нас творчий колектив. Вже багато царства небесне. І Юрій Приходько, і Юрій Скіпів, і Валерія Гросману. Ну, залишилося от Мітрофанов, я. Розумієте, у нас була така, як говориться, могуча кучка, де кожен був особистістю, творчою особистістю, розумієте? Бо ми виховані були на літературі, і російській, і українській. Ми писали вірші, ми там, я не знаю, там, ну, багато чого було. От. І я, ви знаєте, я долі вдячний. Я долі вдячний за те, що моє життя пов'язане саме з миколаївським телебаченням, і воно продовжується, тому що я не втрачаю зв'язків, для мене це дуже важливо. Адже коли людина, там, припустимо, виходить на пенсію і припиняє, вона звикла жити в одному ритмі, розумієте? Угу. А в нас шалений ритм, це не вам казак. От. І як тільки він починає там щось таке, тільки на дачі там копошитися, там ловити рибку, все. Вже інша, розумієте, інша енергетика, от, інший темпоритм, і людина відходить на небеса. Я сьогодні знімаю дуже цікавий захід, і я думаю, що наприкінці червня побачите. Сьогодні мого, на жаль, покійного друга, видатного художника-маріністра Володимира Зивика. Сьогодні відбудеться презентація художнього альбому. Тобто в мене сьогодні, і сьогоднішній, і завтрашній день вони розписані. Тобто ви живете своєю мрією, ви з дитинства мріяли стати журналістом, і ви живете своєю мрією по життю. Чи можете надати якісь поради людям, які також мріють, хочуть добитися своєї мрії, як досягти цієї мрії? Я зрозумів, Іночка. Ну, поради – це таке діло. Ну, єдине, мені так здається, що хтось вірно сказав, якщо людина подію, вона тільки на неї дивиться, на цю подію, так? Угу. То журналіст її бачить. Ви різницю улавлюєте? Так, дійсно. Смотреть і видіть. Угу. Так от ми покликані бачити. Поради такі для того, щоб у кожного із вас є Божа іскра. Випадкові люди, ви знаєте, вони відсіюються, ну, буквально там півроку, рік, якщо вона потрапила, буває таке, ну, випадково потрапила, да, на телебачення і не ужилася з людьми, там, чи щось не виходить, вона сама по собі, вона відходить. Але якщо ви вже тут, то оту Божу іскру, яка в вас є, її треба, ну, я не знаю, підтримувати, треба її роздувати. І бачите, у нас дуже цікаво наша робота саме. Знову-таки я підкреслюю, що вона відрізняється від газетярської роботи. Ви повинні, є декілька рівнів. Угу. От рівень інформаційного сюжету, замальовки, рівень бесіди в студії, до речі, вона у вас, це також рівень, але є рівень ще документального кіно. Так? І мені хотілося, бо це вже творчість. Будемо казати відверто, це у нас нормальне таке творче ремесло, скажімо, угу. Так? Те, чим ми займаємося. Але треба підніматися на якихось... Без щаблю, так, да, на наступну щаблинку для того, щоб себе реалізувати саме в документальному кіно. На жаль, сьогодні воно задимлено. Я пам'ятаю, було 14 фестивалів телевізійних фільмів по Україні. Сьогодні їх залишилося, якщо не виявляється, всього два. Але це все тимчасово. Я багато чого бачив, розумієте? От. І порада така – бути уважним. І до людей, любити людей. Без цього не можна. І кожна людина повинна для вас бути, ну, мабуть, втричі цікавою, чим є вона насправді. Угу. Друзі, ми продовжуємо прямий ефір. Нагадуємо для тих, хто щойно долучився, що в нас в гостях Олександр Товчий, заслужений журналіст України, людина, яка посвятила 40 років своєї роботи, свого життя Миколаївській обласній державній телерадіокомпанії.
Отож, продовжуємо розмову. Хотілося б запитати ще про те, знаєте, от ви сказали про те, що залишаєтеся все ж таки сучасним, намагаєтеся з молоддю знаходити спільну мову, але все ж таки пам'ятаєте і своїх друзів із, скажімо так, років своєї молодості. Як на сьогодні телебачення? Все ж таки за чимось жалкуєте, чогось не вистачає того, що було раніше? Можливо, щось хотілося б залишити, все ж таки. Ви знаєте, жалкувати – це вже трошки тоді вже життя йде до кінця. Я живу сьогоденням. У мене є якісь плани нереалізовані, там недописана книга, котру я хочу зараз написати. Я мандрував по святій землі. Mm-hmm. От, і так 4 глави написав, вони були надруковані, а планувалося 12. Ну, дай Боже, я боюсь загадувати, але хотілося б. Десь трошки на дачі попрацювати, а ввечері заварити чаю і дописати цю книгу, тому що ну, для мене це важливо. Жалкувати, ви знаєте, ну хіба можна жалкувати за тим, що ти був молодий? Не можна цього робити. О, ти був молодий, тебе були якісь там ну, свої симпатії, свої турботи, свої радощі. Сьогодні все трошки інакше. Жалкую так, що сьогодні змінилося телебачення. Трошки воно змінилося, тому що творчість, на жаль, відійшла на другий план. Ну, сьогодні, ви знаєте, ток-шоу, вони потрібні, мабуть, більше розважальні, так? Розважальні якісь ток-шоу, там, ну, запрошують, я перепрошую, там, людей, інвалідів і таке інше, розкручують їх, можливо. Але я переконаний, що це тимчасово і рано чи пізно ми повернемося до того, що принаймні відсотків на 30 наше телебачення, українське телебачення, угу, все ж таки буде проповідувати образним, метафорічною мовою, воно буде проповідати цінності загальнолюдські, християнські, угу, цінності гуманні і таке інше. Ну, тобто, по оскільки суті, це данина моді, так? І вона весь час змінюється, і демонструється. Ну, не стільки це данина часу, зараз угу, час такий, розумієте? Але ми знаємо, що все повертається на круги своя, і дай Бог, що ми доживемо, коли ну, буде більше, я не знаю, ну, якоїсь художнього спрямування. Адже сьогодні вже немає телеспектаклів, а це окремо спектакль, театр і телеспектакль, це різні форми. Про ці вистави хотілося б запитати, взагалі, як вони проходили, і це готувалося спеціально, чи до якихось свят, чи це була окрема програма, тому що це цікаво, наприклад. Телевізійні спектаклі, так, це окремо, писалася драматургія, затверджувалася на художній раді, підбиралися актори, і оскільки і актори повинні були не аби хто, а обов'язково, значить, це ж крупний план. Угу. Так, крупний план, то повинні бути актори характерні і таке інше. От. Ну, це, мабуть, тема для окремої розмови. Друзі мої, значить, я телевізійник, щось повинно відбуватися. Угу. Напередодні нашого професійного свята, а це, напевне, ви вперше його так празнуєте. Студії якості, і взагалі, якості так журналістів. Тому мені хотілося б нашій чарівній. Оце здачі, вони стоять довго, не дивіться, що вони. Я поздравляю тебе, Іночка. Дякую. Поздравляю з днем. Ось бачиш, як воно навіть по кольору підходить. Ось ці троянди. Дякую поставиш. Вам велике. От. Ну і по-друге, зі мною в житті багато чого відбувалося. От я, значить, ну і подорожі, і таке інше, угу, написав книгу. Мені, як то кажуть, цією книгою на небесах відповідати. Почитаєте, можливо, щось. Адже це в основному про наше телевізійне життя. Ми бачимо, що там навіть є автограф. Моїм молодим, красивим і талановитим колегам, тележурналістам, продовжувачам славної традиції миколаївського телебачення, від автора цієї книги про наше репортерське життя. Я вам спасибі. Так, дійсно, обов'язково прочитаємо. Це дуже приємно, дякую. Ну, ось бачите, ви мене поздоровили, а я так відразу подумав, ну, якщо мені, то чим я вам віддячу? Я нічого іншого не придумав, але вже вибачайте. Дуже приємно, так? І як завжди, ми синхронно. І будемо закінчувати, тому що час є. Нерезиновий, так, дійсно. Все вірно. Ми дякуємо вам за те, що завітали сьогодні. Сподіваємося, що це не остання зустріч в прямому ефірі. Запрошуйте, будь ласка. Наші телеглядачі завжди раді вас бачити. Взагалі, ви з телеканалом Миколаїв, я думаю, вже нерозривні
дві постаті. Так, канал Миколаїв асоціюється із вами. Це частинка мого життя. Так, 40 років віддано було все ж таки цій роботі, скажімо так, цій студії. Рису не потрібно підводити. Життя продовжується. Продовжується. Сподіваємося, що оскільки ви продовжуєте знімати, що ми 40 і перевалить далі. Дякую. Отож, нагадуємо, що сьогодні в гостях був Олександр Топчій, заслужений журналіст України. Ми дякуємо ще раз за цікаву розмову.